Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі Сейм Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко і ми з вами ознайомлюємося з ОС Сейм. Організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 11 розділу коучинг для себе та один на один. Тема облік і контроль рішень від коучингу, дієвий менеджмент. Ми розглянемо питання, який блокнот, щоденник, нотатник потрібен для життя, роботи, бізнесу. Вивчимо третій системний спосіб обліку питань коучингу. Ви навчитесь організовувати своє життя в одному блокноті чи в подібній системі, зробленій під себе в CRM. Було б добре, якби ви переглянули попередні та наступні відеорозділу, щоб повноцінно зрозуміти суть питання. Посилання внизу під відео та в хештегах. Буду вам вдячний, якщо для початку ви зробите і благородні справи. Уподобаєте відео, жміть лайк та уявите себе вже зараз впевненою, організованою і дисциплінованою людиною. І найкращим супервайзером собі та іншим. І хай цей образ буде з вами. Розпочнемо. Як обліковувати результати коучингу за третім системним методом для обліку свого життя? Результати коучингу потрібно інтегрувати в життя людини. Життя людини повинно бути організованим за сучасним органайзером. Органайзером може бути блокнот, CRM, мобільний телефон. Але кожен із органайзерів повинен бути сучасним. І органайзером, і контролером, і формувачем правильних емоцій. Як потрібно вести облік, ми покажемо на прикладі сучасного органайзера блокнота. Органайзер, який вміщує все життя. В ньому ви зможете організовувати все своє життя та обліковувати результати коучингу, зробивши коучинг за шаблоном алгоритму коучингу та внісши задачі в органайзер для виконання. Який блокнот, щоденник, нотатник потрібен для життя, роботи, бізнесу? Він повинен мати сторінки для дня, тижня, місяця, кварталу, року. Саме для цих звітних періодів потрібно вести облік. По кожній події, дія, він повинен бути послідовний і взаємосв'язаний. Як він виглядає, я зараз покажу. Ось практичний вигляд листа щоденника для дня після його заповнення. Не злякалися? У вас питання? Що це і для чого це все? Це для того, щоб ви були організовані і змогли досягти свого визнання, заможності, щастя. Ви станете в 2-3 рази ефективніше. Зараз я розкажу і покажу, які задачі для себе ви зможете вирішувати, маючи просто розграфлений по-іншому свій нотатник. В вашій увазі сторінка органайзера для дня. Це шаблон органайзера для дня. Це шаблон органайзера для тижня. Це шаблон органайзера для місяця. Це приклад звичайного органайзера для дня. Бачите, яка разюча різниця? А щоб зрозуміти, наскільки ефективний і потрібний людині запропонований нами органайзер, для початку декілька роз'яснень щодо умовних позначень. Продивіться 5 хвилин відео, не поспішайте побачити основне. Адже побачивши запропонований варіант умовних позначень і прослухавши роз'яснення, ви усвідомите сутність кожної позначки для нотатника і підтвердите потребу і важливість їх саме для вас. Це умовні позначення. Умовні позначення для щоденника. Пріоритетність задач. Визначені пріоритетності вам потрібно, щоб першочергово зробити потребуюче першочергового виконання. Буква О. Об'ємне, глобальне, перспективне. Зазначаєте визначені вами задачі, які стосуються ваших мрій і цілей. Знак оклику. Важливе зараз. Зазначаєте задачі, які в першу чергу є визначені вами як
важливі для досягнення вами вашої мети чи мрії, чи ті, що виникли як реально невідкладні важливі. Ж. Символізує жабу. Потрібне з виходом з зони комфорту. Зазначайте задачі, які є глобальні, важливі, але некомфортні, які виводять вас з зони комфорту і дають розвиток, реалізацію потрібного та успіх. Ще про ці задачі кажуть з'їсти живу жабу на сніданок. Це задачі, на які немає мотивації, але їх потрібно зробити. Потрібно. П. Поточне. Зазначаєте всі задачі, які виникають та не відносяться до перших трьох. Знатимете приналежність задач до різних взаємністю і важливістю задач. Знаючи правила визначення пріоритетності, зможете правильно розпланувати свою діяльність, а значить успішно і раціонально реалізовувати потрібне для свого успіху. Базові задачі щоденної самоорганізації. Є те, що потрібно робити щодня для свого вдосконалення, зростання, ефективності, для роблення себе. Зазвичай в потоці життя це важливе і базове відходить на другий план. І ми не встигаємо робити це важливе. Якщо його обов'язково відображати в органайзері, то, скоріш за все, ми його зробимо. А значить, реалізуємо себе. Ми вважаємо за правильне щодня робити одну чи декілька дій для досягнення щастя, сили волі, вдосконалення підсвідомості, планування, формування звичок, вдосконалювати себе через самокоучинг. Причому деякі задачі можуть одночасно стосуватися декількох напрямків. А значить, вирішення однієї задачі з щоденного, наприклад, роблення вранішніх вправ може забезпечити виконання щоденного плану з розвитку сили волі та формування звичок. І тому подібне. Ви можете доповнювати такий перелік за вашим баченням потрібного вам. Але ми рекомендуємо щодня самовдосконалення мінімум 6 вказаних вище напрямків. Перелічимо потрібне для органайзера та зазначене в органайзері від ОС Сейм з скороченнями. Щастя. Все, що повинно стати плановим щастям і з часом навчити нас бачити прекрасне і зробити щасливішим. Для рекомендованого це може бути перше. Щодня побачити і помилуватися сонцем, небом, 5 рослинами, 5 тваринами і 5 людьми. Можна додати місяцем, росинкою, хмаринкою та інше. Друге. Щовечора робити визначення подій, які відбувалися до настання у вас відчуття нещастя та щастя. І усвідомивши, що це за події, ті, які передують нещастю, усувати, а ті, які передують щастю, примножувати. СВ. Сила волі. Все, що потребує застосування і укріплення сили волі. Це може бути одноразова дія, як то сьогодні змусити себе не їсти шкідливих або зверхкалорійних харчів, чи знайти сміливість і силу волі та дати відпір кривднику. Або це може бути дія, направлена на формування правильних звичок, навиків та дій. Виховування правильного. Наприклад, щоразу харчуючись, не переїдати. Чи щодня робити вранішні фізичні вправи, чи привчити себе мобільний використовувати як органайзер, а не спосіб для комунікацій. Беручи до рук мобільний, спочатку переглядати і виконувати задачі, а потім переглядати пошту, вхідні дзвінки і повідомлення. ПС. Підсвідомість. Тут відмічаються задачі з обдумування, усвідомлення та самонавіювання. Все те, що формує правильну підсвідомість, яка потрібна нам для успішного життя. Наприклад, зранку згадувати задачу з вдосконалення підсвідомості. Як сприймати мобільний як органайзер, а не як засіб комунікації. Щодня викарбовувати це в своїй підсвідомості. Чи на вранішніх обдумуваннях, чи зранку вперше беручи до рук мобільника, чи в інший період часу. Можуть бути і інші приклади. Наприклад, оточуючі внушили вам, що ви неудачник, і щоб відновитися морально та отримати собі впевненість, варто запланувати щодня працювати з своєю підсвідомістю, просто щодня згадуючи свої перемоги і повторюючи для себе фрази на кшталт «Я можу бути молодцем», «В мене можуть бути великі перемоги», «В мене будуть великі перемоги» і тому подібне.
ПЛ. Планування. Місце для відмічення щоденних наших зусиль з планування. Особливо воно потрібне для вдосконалення наявного планування. Наприклад, щодня при плануванні планувати вдосконалення себе. Та планування і впровадження нових проєктів. Наприклад, щодня ввечері планувати день за допомогою алгоритму від SAME. ЗВ. Звички. Для роблення себе важливо щодня впроваджувати нові звички. Або декілька одночасно. Заздалегідь, визначивши потрібні нам звички, щодня протягом більше 30 днів плануємо впроваджувати потрібні звички. Ко. Самопізнання. Коучинг сам з собою. По закінченні дня вечірній коучинг для себе по собі, по сім'ї, роботі, бізнесу. Самокоучинг за алгоритмами від SAME для знаходження відповідей на потрібні питання. Підведення підсумків і мотивування себе. Інші позначення. Для створення потрібних вам інших напрямків і внесення їх до нотатника. Дії. Найважливіші позначення зі всіх умовних позначень. Бо є дія, щось буде відбуватися. Немає дії, немає досягнення запланованого. Для повного обліку діяльності, для забезпечення контролю, напроти кожного запланованого пункту потрібно, щоб була відмітка про дію. Плюсик. Виконано. Виконали задачу, ставимо плюсик. Мінус. Не виконано і актуальність задачі пропала. Ставимо мінус. Значок делеговано. Відмічаємо це значком з записом, кому делеговано, на який день делеговано, та в день перевірки виконання заплануємо дію для перевірки виконання. Значок перенесено. Відмічаємо на сторінці дня, в якій першочергово планувалася до виконання задача. Відмічаємо день і місяць, в який переносимо задачу. На сторінці дня, на який перенесли задачу, відмічаємо день та місяць, з якого перенесли задачу. Хрестик. Закрито. Це значить, що в певному періоді виконані всі необхідні дії. Напроти кожної задачі встановлені значки дії. І у разі необхідності заплановані потрібні на майбутні дії. По ширині органайзера 18 стопчиків. Для робочого блоку задач по часу. Перший. Для відміток напрямків, задач і пріоритетності. Це для зручності, щоб побачити, до якого напрямку і пріоритетності відноситься кожна задача. Другий. Відмітка про виконання. Дія. Це для контролю і усунення хаосу. По закінченні дня чи іншого звітного періоду напроти кожної задачі повинна бути відмітка про дію. Третій. Шкала часу для задач з прив'язкою по часу. Шкала часу, напроти якої вносяться задачі з запланованим часом виконання. Четвертий. Для відмічення дати дня, з якого переноситься задача. П'ятий. Для відмічення місяця, з якого переноситься задача. Шостий. Задачі, які вже рознесені по часу виконання. Жорсткі. Тут зазначається назва задачі. Сьомий. Для відмічення дати дня, на який переноситься задача. Восьмий. Для відмічення місяця, на який переноситься виконання. Дев'ятий. Пробіл. Щоб розділити робочий блок і блок обліку задач за пріоритетами. 10. Для відміток напрямків задач і пріоритетності для зручності, щоб бачити, до якої пріоритетності відноситься кожна задача. 11. Відмітка про виконання. Дія. Для контролю і усунення хаосу. По закінченню дня чи іншого звітного періоду напроти кожної задачі повинна бути відмітка про дію. В більшості випадків, і це обов'язково стосується задач об'ємне, глобальне, перспективне, важливе зараз, потрібне з виходом з зони комфорту. Ввечері сьогодні при плануванні на завтра для задачі потрібно встановити час виконання, зробити її жорсткою по часу, поставити відмітку про перенесення і перенести до жорстких задач, закріплених по часу виконання. Поточні задачі можуть розплановуватися для виконання блоком,
і можуть залишитися в стовпчику пріоритетність і на наступний день виконуватися в проміжках часу між запланованими задачами більш важливими. 12. Пріоритетність задач рознесені по напрямках і пріоритетності. Поки вони в цьому стовпчику – це гнучкі задачі. Тут зазначається назва задачі. 13. Пробіл. Щоб розділити блок обліку задач за пріоритетами і блок базових задач. 14. Для відміток напрямків базових задач для зручності, щоб завжди бачити задачі для себе і самовдосконалення. Щоб зростати, ставати краще, мотивуватися і тому подібне. 15. Відмітка про виконання дія для контролю і усунення хаосу. По закінченні дня чи іншого звітного періоду напроти кожної задачі повинна бути відмітка про дію. Як це робити, було розказано в пункті 11. 16. Базові задачі рознесені по напрямках. Поки вони в цьому стовпчику – це гнучкі задачі. Тут зазначається назва задачі. 17. Для приміток. Можливо, ви придумаєте свої якісь умовні позначення, які можна буде зробити в цьому стовпчику. 18. Пробіл для можливих додаткових записів. Така структура по стовпчиках потрібна для фіксації в електронному вигляді з метою швидкого пошуку задач в базі даних CRM. У разі, якщо ви ведете свій облік в електронному вигляді. Знову повертаємося до порівняння органайзера нотатника від OS 7 і звичайного. Це шаблон органайзера для дня від OS 7. Це шаблон органайзера для звичайного нотатника органайзера. Розкажемо про основні відмінності. Перше. Людина живе, а значить щоденник потрібен для життя, а не тільки для роботи. Звичайний нотатник має час обліку зазвичай від 7 чи 8 ранку та закінчує облік о 8-10 вечора, що охоплює час діяння людини лише на роботі. В нотатнику OS 7 врахований час на життя і роботу. Від 5 ранку для осіб, що дотримуються рекомендацій дієвих успішних людей, розпочинати день з 5 години. Та до 10 вечора, часу рекомендованого для сну від лікарів та тренерів. Друге. В типовому щоденнику записав задачу на певний час і змінити вже неможливо. Наприклад, вам в понеділок попросили щось зробити в середу, наприклад, відсканувати 100 сторінок, ви записали цю роботу на 11:00 середи. А в вівторок у вас виникла реальна нова задача, приїжджають батьки і в середу о 11:00 їх потрібно зустріти. Так, змінити задачу можна, але це створить хаос, незрозумілість і начерканість в блокноті. В нотатнику OS 7 ви задачі вносите спочатку в колонки базове та пріоритетність. І тільки при кінцевому плануванні дня розносите задачі на конкретний час. Це значить, що задачі, які виникли в понеділок, ми внесемо в колонку пріоритетність на сторінку дня середи. Задачі, які виникли в вівторок, ми внесемо в колонку пріоритетність на сторінку дня середи. А ввечері вівторка чітко розплануємо день середи. Третє. Правильне планування. Всі задачі прив'язані до часу, вносяться до колонки задачі по часу, інші в колонки базове і пріоритетність. І потім переносяться на певний час при кінцевому плануванні дня в переддень виконання. Четверте. Правильне планування. Це постійна наявність основного базового плюс пріоритетність. Ми не забудемо робити найголовніше – робити себе. Все інше завжди можемо розділити за пріоритетами та при необхідності виконувати самотужки, чи віддавати на аутсорс, чи делегувати. П'яте. Пріоритетність. Чітко розділити по важливості і таким чином обов'язково зробити важливе. Важливе ви зробите. Важливі задачі чітко виділятимуться серед іншого. Шосте. Базове. Те, що створює себе і розвиває. Те, що є завжди найголовніше. Ми не забудемо зробити найголовніше – робити себе. Щасливими, сильними волею, формувати підсвідомість, плановість,
звички і коучитись, вдосконалюватися та робити інше, що є важливим, базовим для нас. 7. Ідеї. Зберегти геніальне. Протягом дня виникає маса ідей. Вони як електричний струм пронизують голову і забуваються. Є люди, котрі в окремому щоденнику відмічають ідеї за темами. Але тоді є два недоліки. Перший. Потрібно носити 2 щоденника. Другий. Записавши ідею, ми втрачаємо зв'язок з обставинами, коли і чому вона виникла. Навіть коли вкажемо дату виникнення. А коли ми ідею записуємо при обставинах, що виникли, у відповідний день, то вона стає обґрунтованішою і ціннішою. Увечері кожного дня можна опрацювати ідею і внести в план виконання. Або перенести, задублювати в інший блокнот для запису ідей з певної теми. Але сама ідея залишиться з вами в основному нотатнику і буде завжди при вас. З обставинами, при яких вона виникла. Ще й планувати наступний період буде легше. Закінчився місяць. Плануєте наступний. Просто перегляньте сторінки попереднього місяця і перегляньте ідеї та висновки. Ви будете в захваті від підсказок, що робити. В захопленні від своїх ідей, від своєї творчості, винахідливості. І ви дуже сильно замотивуєтесь. І це важливо. 8. Висновки. Робити їх і за ними ставати мудріше і результативніше. Протягом дня виникає маса висновків. Вони формуються ввечері при аналізі дня. Вони роблять нас обережнішими, результативнішими і впевненішими. Є люди, котрі в окремому щоденнику відмічають висновки за темами. Тоді є 2 недоліки. Перший. Потрібно носити 2 щоденники. Другий. Записавши висновки, ми втрачаємо зв'язок з обставинами, коли і чому він виник. Навіть коли вкажемо дату виконання. А коли висновок записуємо при обставинах, що виникли у відповідний день, то він стає обґрунтованіший і цінніший. Ввечері кожного дня можна опрацьовувати висновки і на їх підставі формувати чи коригувати плани. Або перенести, задублювати в інший блокнот для запису ідей з певної теми. Але самі висновки залишаться з вами в основному нотатнику і будуть завжди при вас. З обставинами, при яких вони виникли. Ще й планувати наступний період буде легше. Закінчився місяць, плануєте наступний, просто перегляньте сторінки попереднього місяця, перегляньте ідеї та висновки, ви будете в захваті від підсказок, що робити. В захопленні від своєї фундаментальності. Ви в рази станете впевненіше в собі і в своїх діях. У вас буде не відчуття впевненості, а з'явиться конструктивна впевненість. І це важливо. 9. Перемоги. Вдохновитися. Щоденний облік перемог робить чудо. Ви стаєте щасливіші, конструктивніші, результативніші, впевненіші, замотивованіші і ще більше 30 правильних і позитивних слів, які закінчуються на «ші». В тому числі визнаніші, заможніші, багатші. Щодня пишете. В кінці тижня і місяця переглядаєте попередній період. Відмічаєте основне, радієте і вмотивовуєтесь. Це важливо. Та і це є звітністю на роботі чи в бізнесі про успіхи. 10. Закритий день. Порядок. Раніше ви писали різні задачі в звичайний щоденник. Потім їх змінювали місцями. Напроти інших вказували виконання. А через певний період часу втрачали багато часу на перегляд сторінок щоденника з пошуком невиконаних задач. Або забували їх зробити. Вони, задачі, просто губилися в хаосі записів. Зараз по-іншому. Ви щоразу підсумовуючи день, тиждень чи інший період, напроти кожної задачі встановлюєте значок дії. І робите у разі необхідності чи переносите невиконання задачі. І зверху листа встановлюєте значок закриття дня. Все. Ви не втрачаєте час і живете впевнено, що вами нічого не забуто. Для тих, хто любить чи потребує багато писати, варто робити заголовок запису в органайзері дня, тут же вказувати, де зазначено решта тексту, а сам текст
розписувати в щоденнику на полях для заміток з позначкою, до якої дати щоденника стосується цей текст. Про планування дня ми закінчили, а тепер про тиждень. У 21 столітті найважливішим плануванням для успішного вирішення поточних питань та вирішення глобального стає саме планування тижня. Чому це так, ви можете зрозуміти і отримати відповіді, прочитавши розділ планування книги ОС Сейм чи переглянувши відповідні відео в YouTube каналі. А зараз саме про вигляд сторінки для планування тижня. Розпочнемо з умовних позначень. Обов'язкові напрямки. Ці напрямки об'єднані за приналежністю задач. Зараз ми озвучимо скорочення, назву напрямку та приклади з довгими поясненнями, які варто застосовувати для річних визначень. А для тижневих визначень можна скоротити. Наприклад, запис для року. Я щасливий через щоденне спілкування з сім'єю з обговоренням перемог, досягнень і вражень, в тому числі від бачення сонця, неба, рослини, тварини, людей. Запис для тижня – бути щасливим. ЗС – здоров'я і спорт. Включає всі глобальні задачі, пов'язані з здоров'ям та спортом. Наприклад, якщо 100-кілограмова людина мріє схуднути до 77 кг і хоче покращити свій зір та вирівняти осанку, то вона, вивчивши питання і зрозумівши, що це посильно за один рік, може сформувати ціль і записати її. За рік стати здоровим і спортивним, вагою 77 кг, 100% зором і еталонним хребтом. Так, потім для досягнення результату потрібно буде виконати ряд дій, але то вже дії. РВ – розвиток і вдосконалення. Включає всі глобальні задачі, пов'язані з розвитком і вдосконаленням. Наприклад, ціль. За один рік я освічений і розумний через прочитання більше 4 тематичних книг в місяць швидкістю більше 1500 слів в хвилину. Ще С. Щастя і сім'я. Включає всі глобальні задачі, пов'язані з щастям і сім'єю. Наприклад, я щасливий через щоденне спілкування з сім'єю з обговорення перемог, досягнень і вражень, в тому числі від бачення сонця, неба, рослин, тварин, людей. Або в поточному році я з сім'єю реалізували 20 мрій. МБ. Місія, бізнес, гроші. Включає всі глобальні задачі, пов'язані з місією, бізнесом, грошима. Наприклад, я вже в 2021 році зробив краще планету Земля і Всесвіт та допоміг 70% людей з нашого будинку, навчивши їх ОС Сейм. Ко. Самопізнання. Коучинг самим з собою. Включає всі глобальні задачі, пов'язані з самопізнанням. Сторінка тижня за органайзером від ОС Сейм, на відміну від типового нотатника, має наступні відмінності. Перше. Всі переваги, що застосовані в планері дня, обов'язково пріоритетність задачі по часу. Друге. Переддень і післядень. Поле для запису так зручно. Третє. Сам тиждень. Це планування зручніше, чим щоденне. Воно менше напрягає і дозволяє встановити мудрішу схему виконання. Четверте. З'являються об'єднані напрямки. І по ним можна планувати щастя, силу волі, підсвідомість, планувати звички. Сторінка місяця, квартала і року за органайзером від ОС Сейм, на відміну від типового нотатнику, має наступні відмінності. Перше. Всі переваги, що застосовані в планері дня, тижня. Друге. Основна подія і основна мрія. Для завершення формування повного усвідомлення про ефективний нотатник для всього життя повернемося до вигляду заповнених робочих сторінок для нотатника. Припустимо, сьогодні 14 липня 2021 року. Ось практичний вигляд листа щоденника для завтрашнього дня на 15 липня 2021 року. Після заповнення задач, які виникли до вечора 14 липня. Зверніть увагу на перше. Внесення всіх задач базових. Все для свого розвитку ми вже вписали. Вони вже вписані. Але дій по них поки ніяких не зроблено. Це гнучкі задачі за часом виконання. Друге. Внесення в розділ пріоритетність всіх задач з вже розділенням за пріоритетами. Тих, які не потрапляють в розділ базовий. Вони вже записані, але дій по ним
ніяким поки не зроблено. Це гнучкі задачі за часом виконання. Третє. Внесені 3 задачі в графу задачі по часу. Вони вписані вже з прив'язкою до часу, бо їх можна виконати тільки в цей період часу. Це жорсткі задачі за часом виконання. Ось практичний вигляд листа щоденника для завтрашнього дня на 15 липня 2021 року після завершення планування дня. Зверніть увагу. Перше. Всі задачі графи базове отримали відмітку про дію та внесені до виконання в графу задачі по часу. І напроти кожної задачі з'явилося умовне позначення приналежності задачі для зручності, ідентифікування та розуміння важливості. Друге. Більшість задач графи «Пріоритет» отримали відмітку про дію та внесені до виконання в графу задачі по часу. І напроти кожної з задач з'явилося умовне позначення приналежності задач для зручності ідентифікування та розуміння важливості. Ті задачі, які не отримали відмітку, не перейшли в статус жорстких по часу, не мають часу виконання, такі задачі знаходяться в статусі до виконання в цей день, але виконуватимуться по наявності часу між запланованими раніше більш пріоритетними задачами. Все про планування розказано в розділі «Планування» ОС-Сейм в книзі ОС-Сейм та в відео на YouTube каналі. Прочитайте чи перегляньте і плануйте правильно. Третє. Внесені задачі в графу задачі по часу всі прив'язані до часу виконання. Окремі з них відмічені як особливо важливі. Це подія дня. В даному випадку це зустріч з інвесторами о 15:00. А окремі задачі делеговані і не плануються виконавцем до виконання. Або він перезавантажений, або не має відповідної кваліфікації, відповідно звертається до інших. Напроти задачі відмітка про дію і про дату, коли потрібно перевірити виконання та впевнитися в реалізації задачі. Відповідно на сторінці нотатника 21 липня повинен з'явитися запис про цю задачу та дату, з якою вона перенесена – 17 липня. Ось практичний вигляд листа щоденника після закінчення дня на 15 липня 2021 року, після завершення дня та його аналізу. Зверніть увагу на перше. Відмітки про перенесення чи виконання задач з графи базові. Відмічені всі задачі базові. Друге. Відмітки про перенесення чи виконання задач з графи «Пріоритет». Відмічені всі задачі. Одна із них – заламінувати файли – не виконана і актуальність її пропала. В даному випадку в зв'язку з її делегуванням, що видно по графі задачі по часу в 18:00. Просто по закінченні робочого дня і його аналізу виконавець зрозумів, що це не пріоритетна задача і він її не виконав. І або часу на наступний день недостатньо для виконання цієї часи, або розумніше її делегувати. Тому задача делегована. Третє. Напроти графи задачі по часу в графі «Дія» зроблені відмітки про результати дій. Виконано чи не виконано. А по невиконаним задачам зроблені коригуючі дії. Невиконана задача в 9:00, зустріч з партнерами, перенесена на 21 липня і на сторінці цього дня зроблено відповідний запис. А невиконана задача резервна з незапланованим часом заламінувати файли делегована і для неї встановлений час контролю 21 липня. Четверте. По результатам 15 липня в сторінку дня нотатника внесені ідеї, висновки, перемоги, які або будуть зазначені тільки тут, або продублюються в інше місце. Перенесуться як важливі при узагальненні діяльності за більший період діяльності – тиждень, місяць, квартал, рік. Або продублюються в додаткові тематичні блокноти для обліку – ідей, висновків, перемог. П'яте. Відмітка про закриття дня. Після наявності напроти кожної з задач відмітки про зроблену дію. Тут звертаємо увагу, що після закриття дня варто на полях лівої сторони сторінки тижня чи місяця напроти відповідного дня зробити також відмітку про закриття дня, щоб мати чітке розуміння про дисциплінований облік задач.
Варто такі відмітки робити і на сторінці місяця після закриття тижня, на сторінці кварталу та року після закриття місяця і тому подібне. У вас буде порядок і впевненість в організованості і порядку. Все. Ми можемо відчувати себе спокійно. Всі задачі під повним контролем. Тепер нам потрібно концентруватися на майбутньому і важливому. До сторінки цього дня ми можемо повернутися ще багато разів, в двох випадках. Першому, в разі потреби подивитися хронологію і історію вирішення певного питання. Другому, обов'язково по закінченні більшого звітного періоду, тижня чи місяця, ми обов'язково повинні переглянути ідеї, висновки, перемоги. По раціональним ідеям запланувати їх реалізацію. По висновкам при необхідності внести в інший журнал висновків, а при необхідності по висновках запланувати і додаткові дії. По перемогах просто вдохновлятися, надихатися і звітувати іншим. Ось практичний вигляд листа щоденника на 21 липня після закінчення дня 15 липня. Зверніть увагу на перше. Наявність нової задачі в графі базове. Друге. Наявність внесених задач, не виконаних 15 липня. Тут і задачі не виконані виконавцем, і задачі делеговані виконавцем іншим. Зробивши такий облік коучингових задач, ви організовуєте виконання задач коучингу, але найголовніше – повноцінно організовуєте своє життя. Який використовувати спосіб обліку коучингу та життя – вибирати вам. Краще еволюціонуйте. Почніть з першого системного способу. Його застосування дасть вам навички користуватися алгоритмами коучингу. І в подальшому ви його точно будете застосовувати для стратегічних питань. Доповніть його планом дій. Потренуйтеся другим системним способом. І поспішайте застосовувати третій системний спосіб для свого життя. Організуйте все життя. Погодьтеся, крутий запропоновано вам нотатник і спосіб обліку задач для життя. Напишіть під відео, що думаєте. Крутий? І хай відсутність продажі розграфлених запропонований нами спосіб щоденників не стане вам на заваді. Придбайте будь-який простий, розграфте його вручну. Або візуально уявляючи, де і що записувати, записуйте, куди потрібне. І поспішайте вдосконалюватися. Рекомендуємо в розділі «Корисне і цікаве» подивитися відео, який блокнот, щоденник, нотатник, органайзер потрібен для життя, роботи, бізнесу. Там, в першій половині відео, повтор тут сказаного, а в другій половині додаткове роз'яснення про структуру нотатника і інші розділи, потрібні для організації свого життя. А розграфлені потрібно нотатники можете замовити при потребі у нас і з часом їх використовувати. Ми розграфили правильно нотатник, і він має 400 сторінок і має от такий вигляд. Він дуже продуманий. Також для записів все, що стосується есей, можна використовувати і міні-блокноти. І взагалі, якщо ви хочете заощадити час і спростити собі життя, а ще й зробити благородну справу і підтримати наш проект, ви можете у нас замовляти набрані шаблони і нотатники. За готові шаблони можна переказати нам на карту символічні $1 чи еквівалент за алгоритмом. Це оплата витрат на відправку та послуги людям, які відправляють вам набрані в електронному вигляді шаблони алгоритму. Вкажіть номер мобільного, номер потрібного шаблону, наприклад 610 чи інші. І зручний месенджер. Призначення платежу виглядатиме так. Viber плюс 38 і ряд цифр вашого мобільного телефона і шаблон, наприклад, 610. Оплатіть, тим самим надавши нам дані для відправки, і ми направимо вам в робочий час замовлене протягом 30 хвилин після отримання платежу на карту. Так само можна замовляти і нотатники, і міні-нотатники. Як зробити замовлення, розписано в тексті під відео. Там же є приклад оформлення замовлення та посилання на роз'яснювальні відео. Ну і
уподобайте відео та канал, жміть лайк, схвалюйте правильне коментами та поділіться відео в месенджерах та соцсітках з знайомими. А щоб гордість за себе вас окриляла за те, що прийняли участь в особливо важливій справі, можете ще й фінансово допомогти нашому проєкту. Нам це дуже потрібно, бо наш проєкт освітній та для суспільства і не організовувався фондами підтримки та за державні кошти. Номери карток та рахунків внизу під відео. Сіємо добро разом! І обов'язково подивіться попередні наступні відеоуроки про коучинг. Їх більше 30. І зробіть практичні вправи. Посилання внизу під відео. Також переглядайте для своєї користі всі нові відео на каналі. Їх буде більше 500 теоретичних та 100 практичних вправ. Насолоджуйтесь корисним та робіть практичні вправи для себе. Пам'ятаємо, ви народилися бути визнаними, заможними, щасливими. А для цього потрібно щодня робити коучинг, аналізувати досягнення, формувати мотивацію, плани та упорядковувати плани. Навчіться коучингу і самокоучингу. Успіху вам! Щастя! Дай Бог здоров'я!